Голову Тернопільської обласної ради Михайла Головка, якого підозрюють у вимаганні отримання хабара, не відсторонили від посади. Таке рішення сьогодні прийняли в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Звернення з вказаним клопотанням, воно пов'язане з тим, щоб запобігти ризикам саме незаконного, зокрема, впливу на свідків, які є пов'язані з виконанням безпосередніх адміністративних повноважень. Все одно залишиться людина депутатом, який авторитет залишається, перебуваючи в відпустці, навіть я вважаю, що теж можна впливати таким чином, якщо хотіти. Михайло Головко взяв відпустку з 12 липня по 24 серпня. Про це він повідомив на попередньому судовому засіданні. Нагадаю, голову облради та двох заступників голови Тернопільської обласної військової адміністрації підозрюють у вимаганні отримання хабара у понад 2 мільйони гривень від підприємця. Про це йдеться на офіційних ресурсах Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Прокурор антикорупційної прокуратури Артем Стельмах розповів Суспільному, що попередньо кваліфікується справа за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу. Це вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Трьом підозрюваним у цій справі обрали однакову заставу – 805 тисяч 200 гривень. Її внесли, чоловіки вийшли з-під варти.